Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play Українською, і ми продовжуємо їздити по Європі в забавці Euro Truck Simulator 2. Минулого разу ми тут доїхали ось до цього перехрестя, там трішки відпочили, і сьогодні ми продовжуємо ось так зразу. Я навмисно не гальмував, оскільки... Ось була би оця ситуація, що ми зараз бачимо. Тобто ми ледь їдемо. Я сподіваюся, ми наверх зараз виберемося і все буде окей. Нібито... Так, там просто була діляночка така не дуже комфортна. Так, я розумію, що у нас початок такий досить цікавенький. Ну, як кому, звичайно ж. Отже, ми продовжуємо свій маршрут. Нам ще їхати буквально 180 кілометрів. Як завжди, погода нас не дуже радує. Ну, що поробиш? Це вам не Америка, це не сонячне позбережжя, яке ми періодично бачимо в грі American Truck Simulator, а це у нас зовсім інше. Так що, їдемо. Їдемо ми зараз по Румунії, вже проїхали Молдову. Сподіваюся, що у нас тут будуть покращі трішки доріжки, чим були в Молдові, хоча ось оцей поворот, який тільки що ми промайнули, це, можна сказати, що не дуже хороша доріжка, так? Минулого разу якраз, коли ми їхали, то було якось так, не дуже комфортно. Тільки що біля нас проїхала техніка, яка прибирає сніг, і за нею відразу три вантажівки. Напевно, люди відразу ж вирішили не ризикувати, можливо, десь будуть якісь заметілі, сугроби, і вони просто їдуть собі. Віться, ще скільки вантажівок? Досить немало. Так, зараз нам поворот наліво. Ялиночка, яка ще стоїть. Ще не прибрали. Ага, тут у нас кільце. Одна вантажівка везе іншу вантажівку. Це мені нагадує казку про те, як колись лисиця там несла, точніше її ніс вовк. І там був такий вислів: битий не биту несе. Ось так і тут. Ох, як нас носить! Ох, дивіться, що робиться. Це просто щось неймовірно. Ну так, тут досить небезпечно, і гальмувати також небезпечно. Якби я там загальмував, мене би занесло. Якщо на інших ділянках траси ми загальмуємо, то просто не виїдемо. Особливо, якщо там під горку. Ось, а тут у нас трішки по-іншому. Так, 80 у нас обмеження, давайте не будемо поспішати. Будемо помаліше їхати і далі доїдемо. То зараз кудись потрапимо в ДТП. Не хочеться цього, не хочеться. У нас все ще ніч. Ну, як ніч? 11 година вечора. Хоча при такій-то погоді тут ніч-день практично одинаково. Уже сніги скільки нас переслідують? Скільки вони йдуть? Ніяк не зупиняється? Так, знову у нас звична заправка. Звична на одному і тому ж місці. Так, що у нас там з пальним? Пальне нібито ще є, півбака, так що можна ще поки що не переживати за це. Ну, так непогано їхати, так? Ну, ще би була трішки погода покраща. А то якось їдеш, і навіть неочікувано, що буде попереду, тому що нічогісінько не видно. Я бачив, десь там легковий автомобіль їде. Так, ось їде, досить погано його видно. Можемо, в принципі, дальній включити, до речі. Відчувається зовсім зміна, тому що в Америці, мені там хтось пояснював, що в Америці нібито все по-іншому, ось, що стосується освітлення. І там мені говорили, що дальні у них по-іншому працюють, у них там інші стандарти. Так, нам зараз поворот. Ось, і дійсно, тут, коли включаєш дальні, то, ну, так, непогано. А коли в цих американських вантажівках, то відчутно, дійсно. Так, знову
Румунія, і знову у нас ці знаки посеред дороги. У них тут так завалено, я так розумію. Цей легковий автомобіль так серйозно відірвався, бачимо. Ми просто загальмували тут і все. Ага, обмеження тут уже 70. Так, що у нас там? Здається, ось якраз це місце, яке нам потрібно було. Місто. Ось, воно тут наліво. Так, я сподіваюся, він не поїде, зупиниться. А то тут всяке буває. Схожий був у нас якраз міст. Ось, схоже на це. І коли нас в'їхали в бочину. Тому тут треба акуратно з ними їздити. Так, десь тут. Тут у нас прям поворот, так? Ага, ось тут. Давайте повертати. Так. Ох, як тут це снігом засипало то. Ще гірше, чим там. Ну, виїжджаємо вже на трасу, повинно бути нібито трішки полегше. Ну, хоча тут залишилося то всього-навсього 70 кілометрів. Нікого, здається, немає. Можна виїжджати на трасу та й рушати. Ну, дивіться, траса трасою, але її засипало так серйозно. Здається, це знову ось ці дороги, по яких досить непросто їхати. Але ми, якщо я не помиляюся, спускаємось. Давайте поглянемо. Я не знаю, мені здається, це спуск. Зовсім по-іншому, до речі, виглядає це все. Якщо всередині в кабіні, якось так темнувато. Так. А ось тут зовсім-зовсім по-іншому. У нас якась платна дорога чи що? Можливо, це якийсь кордон? Невже в Румунії є також ці платні дороги? Ну окей. Щоб проїхати, потрібно заплатити 25 євро. Нічого собі! Та це грабування! 25 євро! За що? Оце що ми виїхали? Тобто проїхали? Це була платна дорога? Ось та засипана снігом? Та вони би хоча б сніг поприбирали. Так, тут у нас вже знову якісь розв'язочки. Десь попереду у нас, поблизу вже. Місто, в яке ми повинні дістатися. Так, і мені цікаво, чи тут є у нас море. Як пам'ятаєте, я, коли ми тільки виїжджали, я говорив, що... Це місто знаходиться поблизу моря. Я не бачу, що це. Ну, це у нас річка. Там море чи що? Давайте поглянемо. Та ні, це не море. Це не море. І там не море. Все ще просто міст. Не знаю, можливо, це якась... Ну, що стосується річок, не знаю. До речі, сніг якраз вже припинився. Але які тут мости? Мости просто неймовірні. Так, у нас позначка, що там, автобусна зупинка? Може зупинимося? Подивіться на мінімапі, що робиться. Які тут у нас розв'язочки. Так, куди нам? Нам, здається, сюди? Чи ось сюди? Сюди. Сюди, здається. Зараз би в'їхали десь не туди і знову потім думали, як би виїхати звідти. Ну, розв'язки тут серйозні. Ці всі розв'язки, це, звичайно ж, мод. Ну, в принципі, сама Румунія, Молдова, та, в принципі, як і Україна, це все модифікація про моц. Що, можливо, знову хтось мене запитувати буде. Ну, в будь-якому разі, в коментарях хтось буде запитувати, тому що не дослухає, не додивиться і все. Що у нас там так світиться? Дивіться попереду. Щось так мигає. Цілинка чи що? Чи що це таке? Інопланетяни якісь прилетіли. А, це просто ліхтарі? А чому вони так мигають? Здалечини так михають, нібито ми дивимося на мороз під час сонця. Так, і тут знову якась розв'язочка. Так, хлопче, ти проїдеш? Проїхав, здається. Ось ці мости незрозумілі у них. Ну, хоча ні. Тут просто по прямій, така дугою дорога йде. Ну, ось це, що ми бачимо, це швидше за все ЖД якась колія. ЖД міст. Отак, поїхав поїзд, дивіться, чи електричка, не знаю, що це. Ще один поїзд.
Це пасажирський якраз. Тому що зазвичай я в даній грі бачив лише поїзди вантажні. Товарні, як їх називають. Так, знову річка. Річок тут просто багатько, але де море? Не бачу. Ну, можливо, ми не будемо проїжджати біля нього, тому що ми все ж їдемо із заходу. А море знаходиться на східному, східній частині міста. Так, залишилося всього-навсього 17 кілометрів. Так що ми вже практично дісталися до нашого пункту призначення. Ну, прикольно, прикольно. Мені подобається. Думаю, в принципі, це вже буде у нас остання серія із нашими цими весюльками, які у нас тут є. Хоча, не знаю. Пишіть в коментарях. Позабирати це все, що у нас є. Ось, мається на увазі цей Дід Мороз, Сніговичок. Ось зверху у нас гірлянди так звані. Чи не варто? Сніжок, звичайно, ще буде у нас трішки. Все ж, зима то ще не завершилася. Можливо, ще серія буде у нас в цьому місяці. Ну а ось що стосується новорічного, уже треба задуматися. Так, ось бачимо уже попереду Константа. Здається, воно так правильно називається. І нам ось сюди. Ну, в принципі, ми їдемо по тій смузі, навіть не треба, напевно, вмикати поворот. Нас вітає Константа. Знову просто неймовірні розвилки. Це якщо, наприклад, вниз заїхати. Ну, ми їдемо сюди. Так, що тут у нас? Будиночки. Ну і останні кілометри вже і ми практично дісталися. Будиночки, я так розумію, також такого ж стилю, як і скрізь. Ну, мається на увазі у нас. Так, все, ми залишили трасу і в'їжджаємо в місто. Обмеження 50. Так, заїжджаємо на це кільце. Там нічого нібито немає. Так, і з'їжджаємо з нього. До речі, ви подивіться. Море! Все ж дійсно, дивіться, як вони зробили. Круто, круто, круто. Я вдячний розробникам, що вони все ж зробили. Море вони зробили достовірно, як повинно бути. Місто знаходиться поблизу моря. Ось різноманітні кораблі. Так, і нам сюди, так? Просто от сюди. Ну, напевно, паркуватися ми не будемо, тому що час. Час – це важлива річ. А зараз будемо знову туди заїжджати, ми просто пропустимо, та й візьмемо ще якийсь маршрут, ще поїздимо по Східній Європі. Отже, хороша робота, тому що ми трішки пошкодили вантаж. Я пам'ятаю, що ми вантажівку. Вантаж? Можливо, і вантаж. Вже стільки всього було. Отримали ми за це все 10 572 євро, тобто досить немало, ну і продовжимо. Ну що ж, переночував я в цьому місці, уже у нас тепер день. Подивився, які у нас є завдання із даного міста і вибрав собі уже маршрут наступний. Отже, сьогодні ми будемо брати ось це завдання, будемо вести вежу вітрогенератора 19 тонн і будемо вести його в угорське місто Сегет. В Угорщині, мені здається, ми ще навіть і не бували, хіба що, можливо, десь там проїжджали трішки через нього. Ось, проїдемо через всю Румунію і потрапимо в Угорщину. 659 кілометрів нам потрібно буде проїхати. Отже, тут я якраз ночував собі на березі Чорного моря, відремонтував свою вантажівку, проснувся, бачимо, тут у нас 10 година ранку, погода, ну так собі, сніг. Але сонечко. Що ж, давайте вирушати, давайте поїхали, подивимося, що як і до чого.
приїдемося тут помалесеньку. Я хочу подивитися ще на місто із тієї сторони, можна і так сказати, ось. Щоб побачити, як тут це відбувається. Так, трішки не розрахував. Ось, і подивитися особливо на ось це Чорне море. Дивіться, кораблі різноманітні стоять, вночі, звичайно, це все виглядало по-іншому. Напевно, буде колись в майбутньому, можливо, дорога і туди далі, по березі Чорного моря. Ось, що, море все ж замерзло? Схоже, що воно замерзло. Приїдемося саме так, я ще хочу ось вночі я їхав показати ось цю штуку. Не знаю, що це таке, це швидше за все якась статуя русалки чи що. Ось це. Виглядає досить ефектно. Так, чи можливо ми заїдемо трішки по-іншому. Я хочу заїхати ось туди, так. Трошки порушу, але нічого. Хочу подивитися на це місто. Хочу подивитися на Чорне море. Так, зараз я намагаюся сюди заїхати. Давайте ми поки що так, мені так комфортніше. А вийдемо тут вже. Подивимося по-іншому, так. Ну і сюди. Знову сніг, до речі, почав падати. Він перестає, то падає. Отже, давайте дивитися. Як це все у нас виглядає. Багацько кораблів, всі, звичайно ж, вантажні. А ось це мені найбільше сподобалося. Вітрильний корабель. Старовинний вітрильний корабель ось стоїть просто тут... В гавані, можна сказати, чи в чому цього міста. Прикольно. Окей, поїхали далі. Давайте зараз знову кудись в'їдемо, де потрібно. Так, що тут у нас? Нібито тихо, нібито пусто. Можна рушати. Їдемо ми зараз там... Скільки нам залишилося? Всього 3 кілометра. Ось, за 3 кілометра. Швидше за все, це там, де ми були. Ось, тому що я проїхав трошки. Заїхав на стояночку, де можна відремонтувати автомобіль. Тому що все ж трішки та й проблеми трапилися. Ось. Ну, заплатив всього там $500, небагацько. Зважаючи на те, скільки платили бували за інші, то це досить непогано, так. Ось там також цей корабель, який ми бачили, коли їхали вночі. Ось тут ми якраз приїжджали, але це все було вночі. Воно по-іншому виглядало. Давайте ще раз подивимося для порівняння. Просто для порівняння. Ви це побачите буквально за декілька хвилин після того, як ви бачили попереднє. Я тут трішки поїздив вже, подивився. Так, і нам от сюди. І що? Немає нашого завдання? Чу, поки я їздив, дивився, то, схоже, і завдання пропало. Ну, шкода, окей. Міг би сюди з'їздити в Словаччину, але я не хочу в Словаччину. Хочу ще поїздити тут, і тому у нас є всього два варіанти, але вони одинакові. Якщо я не помиляюся, то це у нас болгарське місто, так. Ось у нас позначка, що це Болгарія. Тобто це, напевно, перше місто Болгарії. Цікаво. І у нас є варіанти або груші вести, або моркву. Тобто їм потрібні лише фрукти і овочі. Місто Русе. Ну що ж, поїдемо в нього, тоді беремо це завдання та й поїхали. Так, одне із цих двох, що ми тільки що бачили, це наше? А яке з них? А, це не два, там ще є. Там є ще і ось це наше. Окей. Ну, поки просто ми думали, хотіли щось зробити, ось, то...
поки ми їздили, то просто пропало у нас завдання. Звичайно, хотілося по-іншому, хотілося проїхатись і подивитися, але... Що поробиш? Добре, що хоча б це є. Краще щось хоча б, чим нічого. Що ж, чіпляємо вантаж та й поїхали. Поїхали, друга. Звичайно, недовго буде всього там, нам всього 200 кілометрів проїхати. Ну але можливо в тому, в тій Болгарії ми щось знайдемо. З іншої сторони це добре. Тому що швидше за все, напевно би, в болгарському це місто ми б і не потрапили. Ось, а так як ми їдемо суто до нього, так, ось, зачіпили трішки вантаж. Так, давайте подивимося, що тут. Та ні, нібито, ну, нібито нічого не зачепили. А чому її так? Напевно, якась баг текстури. І з-за того ми заїхали і ще тут. Чу. Ех, буває. Ну все ж модифікація все ще там в розробці, вона постійно оновлюється. Там якщо хтось знаходить якісь баги, проблеми, то звичайно же ж розробники їх правлять. Ну ось один із багів. Ми кудись застрягли просто на пустому місці, як говориться. Так, куди він їде? От десь таранив, схоже. Я ж заїхав на кольцо, чому він лізе туди? Так, дивіться, немає. Окей, з'їжджаємо тоді назад. Ну і поїхали. Відправляємося назад з узбережжя Чорного моря і повертаємося, як говориться, на велику землю. Так, нам сюди. Подивитися цікаво буде, звичайно, і на румунсько-болгарський кордон, тому що це ми якраз не бачили ще. Можливо, він відрізняється того, що в нас є зазвичай. Ох! Що ж це таке? Розігналися, називається. Пошкодили вантажівку. Нібито їдемо нормально, ми 90 не їхали навіть, обмеження, але все ж, дорога то слизька, десь носить туди-сюди. Ніби нікого не бачу, нібито нікого ми зараз не повинні в'їхати знову. То тут всяке буває. Так, що у нас спальне? Ну, півбаку ще не будемо. Не будемо ми поки що заправлятися, будемо собі спокійно їхати. Сподіваюся, що у нас не виникне ніяких проблем. Та, в принципі, вантажівка багато не бере, це не так, як ці американські траки. Так, давайте пригальмовувати. Не будемо гнати. Маршрут у нас недовгий, так що гнати немає куди. Хіба що поглянути, скільки у нас часу є. Чу, у нас 7 годин є, тому можемо собі їхати 20 на годину. Так, ось електрички проїхались. Я не буду, звичайно, зараз знову перемикати вид, а то зараз знову кудись в'їду. Ось це якраз ми їхали по паралельно ось по цьому. От знизу ми їхали. Ну а тепер їдемо просто біля цих всіх мостів, ну плюс день. Не знаю, можливо тут, ну не знаю, не знаю, що це за річка, ну є звичайно якісь ідеї, але все ж не буду казати. Ось це місто, в яке ми їдемо, там здається, ну, Дунай є. Цікаві тут дорожки такі. Все, звичайно, по-іншому виглядало, коли ми їхали вночі, а зараз, виявляється, воно все жовте. Хто би сказав, хто би подумав? Ось коли по прямій, то досить і погано їхати. Головне зараз не натрапити знову на якусь ожеледицю, а то знову буде носити. Ох, сотню. Щось я... Перестарався, не буду ризикувати. Знову ось у нас позначка, що десь направо це автобусна зупинка. Швидше за все ось тут чи що? Так, я сподіваюся, ти не рушиш?
рушив. Дивіться на нього. О, чому він їде? Чому він нас не пропускає? Це ж не його окрема смуга. Знову міст. Знову річка. Це, здається, навіть якась побільша. І знову ось ця платна дорога. Ми знову заплатимо якусь частину грошей наших, кровно зароблених. Не знаю, за що, звичайно, ну то й платимо. Інших варіантів немає. Так, давайте, куди він поїхав? Сюди лівіше, ми з'їдемо отсюди. Щоб не чекати, поки він там собі надумає. Так. Ух! Та що ж це в мене сьогодні гальмає? Щось абсолютно не працюють. 25 євро заплатили. Напевно, швидше за все, я вже просто звик до American Truck Simulator. Там зовсім по-іншому. Ось коли їдеш в Euro Truck Simulator, тут абсолютно по-іншому. В першу чергу, звичайно, що тут у нас ожеледиться. Плюс ця вантажівка, на якій я їжджу. Це найпростіша вантажівка, я так і не зробив до якоїсь нової, ось постійно на штрафах прогуряю. Ось, і в неї досить погані гальма. Вона розганяється просто дуже-дуже прикольно, дуже швидко. А ось що стосується гальм, то це жахливо. Це просто неймовірно, що в цій вантажівці з гальмами робиться. Так, ось знову у нас слизька дорога. Знаю я її. Так, нам тут треба якось акуратно проїхати, щоб нас знову в бучину хтось не заїхав. Це постійні ось ці повороти. Нібито нікого нічого не бачу. Ну, поїхали. До речі, трафік кудись зник. Нібито 12-та година. Ну, можливо, всі бояться поганої дороги. Хоча ось за нами легковичок, то женеться. Ну, ще по трасі досить непогано. Ось якщо дорога вузька, то досить непросто виїхати, от як ми, наприклад, там спускалися. Нібито і невелика швидкість була, ну, відносно, звичайно. Ось знову це виглядає нібито як трясучка, не знаю, це просто завалено сніг. Ось. Але навіть якщо їдеш досить нібито на великій швидкості, хоча ось зараз серйозні так їду, то тебе носить. Досить непросто загальмувати, про те, що носить, я взагалі мовчу. Тому що, якщо хтось не знає, то стоїть у нас модифікація на зимову фізику. До речі, вперше я бачу, що у нас заправка... Ну, не вперше вже, якось трішки перегинаю, тому що було попереду, точніше ззаді у нас. Ось, що заправка з нашої сторони, то постійно з іншої, з протилежної. Ну, ось на такій трасі досить непогано їхати, коли пряма, широка дорога. Ну ось, ти собі просто поставив круїз-контроль та їдеш. Можемо навіть подивитися з іншої камери, як це все виглядає. Трішки відчути, як там за вікном нашої вантажівки, як там холодно. Так, і тут у нас парковочка. Я думаю, в принципі, ми зараз заїдемо на неї все ж. І вже закінчимо на цьому серію, на цій парковочці. Ну а продовжимо вже наступного разу. Давайте прямо ось тут зупинимося. Сподіваюся, нас ніхто не буде кричати. Так. Ну, повинен хтось проїхати, якщо захоче. Це, звичайно, напевно, для легкових автомобілів, ну, але все ж. Ми майже легковий. Що ж, на цьому ми завершуємо. Наступна серія буде у нас уже в Болгарію, а потім кудись поїдемо ще і далі. Пишіть також, чи варто нам відключати ці всі висульки, які є у нашій кабіні. Ну, можливо, ще якісь побажання. На цьому все. З вами був Алекс. Ви були на каналі Let's Play Українською. І до нових зустрічей.